Дефіле заради миру. Учасниці громадського проекту «Дефіле по життю» завершили його світським раутом. Впродовж 2 місяців учасниці творили добрі справи для тих, хто уваги потребує найбільше. Придумали таке в громадській організації «Розвиток» і вже втретє реалізували у Вінниці. Чим дивували благодійниці цьогоріч? Далі Оксана Святенко. Традиційним світським раутом завершився і цьогорічний проект «Дефіле по життю». Протягом місяця його учасниці втілювали у життя соціальні ініціативи, допомагали дітям з дитбудинків, ветеранам, інвалідам і навіть тваринам. В цьому році ми організували 5 соціально-благодійних проєктів, а в цьому році вже 12. Але як для мене, саме головне, що ці проекти не є показовими, ці проекти були дієвими, в них брали участь люди, яким учасниці проекту допомагали. Ці дівчата провели акцію «Протягни руку ближньому». Дітям з неблагополучних та соціально незахищених сімей із Турбова влаштували екскурсію до краєзнавчого музею, прогулянку Вінницею, похід у боулінг, більярд та декілька майстер-класів. Спочатку вони були закомплексовані. Якщо так говорити щиро, вони чомусь їм не дуже було цікаво, вони щось так дивилися, чи подобалось їм, я не могла зрозуміти. Потім вони вже війшли в цей кураж, їм сподобалось. По дорозі додому, Оля, що вони тобі казали? Було одне питання, чи буде в наступному році така ж сама екскурсія і поїздка до міста Вінниці. Родзинкою цьогорічного світського рауту стало дефіле учасниць. Його провели вперше. Дехто з жінок вийшов на подіум зі своїми чадами, як Марина Пресняк та її 5-річна донька. Мені дуже багато емоцій, дуже багато енергії, дуже багато якогось адреналіну. Тобто велике щастя. Мені здається, що для жінки це є момент відчути свою вагомість, свою значимість і те, що ми можемо доказати, що ми варті і уваги, і ми можемо робити якісь сміливі кроки. А тобі сподобалось дефілювати в будь-якому і чому? Так, мені сподобалось, тому що всі люди дивились і аплодували. Світлана Теренчук у проєкті «Дефіле по життю» уже вдруге. Цьогоріч одразу у 2 ініціативах – «Мистецтво краще, ніж вулиця» та «Жінка за будь-яких обставин». Крім того, саме у її нарядах дефілювала частина бізнес-леді. Мої сукні лише підкреслили цю красу, цю енергетику просто неймовірну, яка сьогодні була в очах у кожної жінок, не лише у моїх сукнях, а взагалі усіх, хто приймав участь у дефіле. Тому що не кожен день ти можеш походити у вечірні сукні, показати свою фігуру, свою красу, свою зачіску. Знайшлось на світському рауті місце і несподіванкам. Леді виявилися не лише успішними активістками, а спортсменками і навіть танцівницями. Це була імпровізація. Я все переробила, вийшло трошки інакше, ніж я планувала. Учасниці не професійні моделі, але із завданням справились. Таке враження після роботи над проєктом залишилось у Лілії Поліщук. Вона навчала дівчат дефілювати. Для цього було лише 2 заняття. Насправді в кожній з нас є оця грація, цей шарм. І це абсолютно не просто, абсолютно не важко, а зовсім просто. Саме головне – захотіти це зробити, щоб це було твоє задоволення. Головний меседж цьогорічного проєкту «Жінки заради миру». Тож під завісу рауту його учасниці вийшли до глядачів із жовто-блакитними кульками. І ще раз підтвердити, творити добро людям нічого не заважає, хіба що небажання почути один одного. Оксана Сетенко, Олександр Малий, телеканал «Віта».